Не вистачає коштів на ліквідацію повені. Івано-Франківські депутати звернулися до президента України та прем'єр-міністра з проханням виділити гроші для Івано-Франківської ОТГ. Такий проект рішення ухвалила 42-га позачергова сесія міськради. Усього Івано-Франківської ОТГ внаслідок стихії підтоплено 260 присадибних ділянок, 194 гектари сільськогосподарських угідь, 139 житлових будинків, понад 100 господарських будівель, розмито понад 32 кілометри берегів річок Бистриці на Тернянській та Бистриці Солотинської, що протікають майже Івано-Франківської ОТГ. Пошкоджено понад 970 метрів дам та понад 3,5 кілометри берегу Укріпки. В Івано-Франківській ОТГ від повені найбільше постраждали жителі Підпечер, а в самому обласному центрі дісталося новому житловому масиву, що в мікрорайоні Пасічна. Окремі депутати звинувачують в затопленнях бездіяльність місцевої влади. Зокрема, звернулися із депутатським запитом щодо спорудження дамби на Бистриці Солотвинській в районі вулиці Хіміків та зі сторони угорників і микитинців на Бистриці Надвірнянській. Паралельно на дамбах, кажуть, варто було б облаштувати вело і пішохідні доріжки. Вимагаємо негайно розпочати укріплення та будівництво дам у селі Угорники, Микитинці, зі сторони вулиць Варпова, Обізова, Ворохолинська, Матична, Надрічна, мікрорайон Пасічна. Нагадуємо, що ще у 2017 році ми зверталися з проханням передбачити кошти в міському бюджеті на реконструкцію дам. А з 2018 року, коли відбулось руйнування дамби у селі Угорники, ви спромоглись лише завести великого габарити каміння та мішки з піском, які знесла повінь. А також у минулому році розробити проектно-кошторисну документацію на реконструкцію цієї дамби. Але, на жаль, кошти у розмірі 3,5 мільйонів гривень так і не знайшли. Також на 42-й позачерговій сесії міськради депутати внесли зміни до рішення про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на 2020-2021 роки. Оксана Семко, Світозар Савчук, новини на Вежі.